начитався про моржі. І скупатись в ополонці захотів. Загартуюся на холоді, як слід. Буду жити та брикати до 100 літ. Я боюся застудитися, кажу. Кум же чваниться. Я приклад покажу. Рано вранці, взявши кирки й ломи, ополонку пробивати вийшли ми. Дуже дружно працювали, як завжди. За годину докопались до води. Кум швиденько роздягнувся. Ну, дивись! Розігнався, підсковзнувся в воду близь. Плечі вгору, ноги вгору, тільки ля. Я до нього та за ноги зразу ха. Тяг за руки, тяг за ноги, тяг за чуб. Витяг кума, а він синій, наче пуп. Посадив його, питаю, як вода? Тут тепла, каже, і зуб на зуб не попада. Кум посидів пів хвилини на льоду. Ну, промовив, ти копайся, а я піду. Ти мене за плечі трохи потруси, бо до льоду примерзло труси. Я узяв його за голову. Та смик! Ти сказився! Нормальний кум укрик! Він схопився, закрутився і присів. Бо від льоду відірвався без трусів. Бачу, кумі закосюпчу аж опух. Я узяв його, закутав у кожух і поніс отак додому, як дитя, що не вміє ще й ходити до пуття. Жінка плаче, діти плачуть, от біда! Кум з кожуха, наче лялька вигляда. Не ридай, втішає жінку. Все як слід. Проживу тепер на світі до 100 літ. Не давай мені ні хліба, ні коржа. Поклади скоріш на піч свого моржа і топи солому й дрова день і ніч. Для моржа найперше діло – тепла піч.